систему. А теперь надо нам... Це система ум'якчення води. Розкажете, хто тут зайця? Давай. Це ум'якчення води, а це сама установка ГЕУ, яка виробляє гіпохлорид натрію. Покажи, яку кнопку нажати, для того, щоб... Один раз. Покажи, покажи, покажи. Тумблер. Все, все, включаємо. Запускаємо систему. Подожди. Опа. Раз. Ні, все, все, все. Три единички. Все. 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 Сейчас піде реакція. О, пішла реакція. Дивіться сюди. Ага, бачимо. Пішла гідролізна реакція. Сіль, вода, електроенергія. Дальше. Не, он надо увидеть. Он пошла рядом. Вот сюда. За стёрку. Что зараз відбувається? Оксидант безпечний, розлагається дуже швидко, безпечний для населення. От не создає канцерогенних з'єднань, то що создавав хлор. Приміняється в медицині гіпохлорид повсякчасно. В медицині, в биту дуже виробляє гіпохлорид, у світі дуже багато. Будемо пакувати в бутилки, зайця предлагає, і на ринок.